Українські музика, кіно та поезія в столиці Євросоюзу. У Брюсселі відбувся фестиваль «Українська весна». Що показали європейській публіці, бачила Олена Абрамович. Український гурт «Фрік Кабаре Дах Дотерс» зібрали у культурному центрі «Бозар» повну залу. Квитки розкупили швидко, адже про цих дівчат добре знають не лише в Україні. Я натрапив на оголошення в Фейсбуці, коли шукав цікаві концерти в Брюсселі. Дуже зрадів, що вони виступатимуть тут, бо я давно хотів потрапити на їхній перформанс. Це популярний гурт у Польщі теж, звідки я родом. Приїхав на українську весну до Брюсселя і Сергій Жадан. Привіз стрічку «Дике поле» за мотивами свого роману «Ворошиловград». Всякі неправильні душі вигідно тримати вас за яйця. Це ніби така локальна історія, Східна Україна, Донбас, незрозумілі для них соціальні, політичні реалії. З іншого боку, я думаю, що там насправді є певний універсальний такий посил, певний меседж, як ви сказали, та, який, мабуть, полягає в тому, що за будь-яку ситуацію треба тримати своїх принципів, треба тримати своїх переконань. Показали також містичну драму Володимира Тихого «Брама», зняту Україною та США. А ще анімаційне фентезі «Викрадена принцеса Руслан і Людмила». Це Київ. Чудове місто. Править ним славетний князь Володимир. Ми намагалися зробити так, щоб показати, по-перше, що в нас є і сімейне кіно, бо ми хочемо працювати не тільки для естетів, які ходять на фестивалі, але й для сімейної аудиторії. А потім ми хотіли показати щось класичне, але не довідкрите. І 30 років виповнюється культовому фільму «Лебедина озера Зона», який зняв Юрій Ільєнко за сценарієм Параджанова. Серед глядачів було багато українців з діаспори та іноземців, шанувальників фестивального кіно. Я недалеко тут працюю. Вчора побачила афішу «Українська весна» і вирішила прийти. Дуже гарна картинка, так майстерно зроблені фільми. Приємно, коли є що показувати, каже український посол у ЄС, і обіцяє більші масштаби. Це вже четвертий фестиваль, як я говорив. Сподіваюся, що він буде розширений. І з часом ми, можливо, вийдемо навіть на Європалію, коли протягом 3 місяців країна в усіх містах, селах, не лише Бельгія, Європи, буде представлена одночасно. Поки що це лише мрії, проте розвиток українського кіно дає підстави сподіватися, що вони мають шанс стати реальністю. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».